Ну і так, чергова несправна техніка. Сьогодні це мікрохвильова піч Samsung. Поки що не знаю, що з нею, навіть не вмикав у розетку, по причині того, що вона була в металоломі. Друзі, ну от, я її не дивився, от, з чого почати. От, наприклад, у вас така техніка вийшла з ладу і ви не знаєте, що робити. Ну, зрозуміло, що якщо взагалі немає ніяких навиків, то краще сюди не лізти. Чого сюди краще не лізти? По простій причині, тому що в нижній частині оце стоїть високовольтний конденсатор.